Потужний дрон, фронтовий пікап та мотиваційний прапор. Разом з такими дарунками отримали державні нагороди воїни Князівської бригади, які нині стоять на передовій. Усе це бійцям 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого доставили на фронт волонтери Олег Ганжа та Олег Хрипун. Їх, до слова, наші захисники теж не лишили без подарунків. Там на передовій були і капелани нашої Князівської бригади, які урочисто освятили імени артилерійський стяг, а його копії подарували усім дивізіонам бригадної артилерійської групи.